За вікном зима, на термометрі аж 8 градусів тепла. За весь грудень це ледве не найвища позначка. Що розтопило зиму та до чого це призведе? Така температура в грудні вже давно не аномальна, кажуть у Центрі гідрометеорології. Така температура, такі погодні умови в грудні спостерігаються вже останніми роками, декілька десятків років. Влітку дуже нагріваються океани, тобто вони не встигають віддавати тепло, і потужні висхідні потоки, і потужне переміщення теплих повітряних мас в меридіональному напрямку перешкоджає проникненню холодного повітря з Арктики. Екологи кажуть, якщо після такого потепління вдарять морози, постраждають рослини, адже для них це стрес. Але, скажімо так, це не критичні для них стреси, тобто вони просто слабшають трішечки. Можливо, не такий раз не буде врожай наступного року, що це плодові дерева. Можливо, не такий буде приріст потужний деревини. Але в цілому вони оговтуються від таких стресів і відростають потім весною. Дніпряни від теплої зими не у захваті. Мені дуже не подобається, я хочу сніг, хочу холоди, хочу покататися на санках, сходити на ковзанки, щоб було все дуже атмосферно. Ну, я взагалі як би чоловік із Казахстану, я привикла к холодним зимам. Ну, пусть лучше будет такая, чем вот эти дожди бесконечные. Нет никакого новогоднего настроения, в принципе, хочется зиму, снег. Вот, что могу еще сказать? Настоящей зимы хочется, а потепление – это надо весной. Ну, зима должна быть холодной, весна – теплою. Так всю жизнь было. Люблю зиму, люблю морозну погоду, тому що це нагадує дитинство. Сніг – це радість. І коли 24-го пішов, 25-го, вірніше, ранку був сніг, це було дуже-дуже чудово. Однак, якщо говорити про першочергову причину теплої зими, то це глобальне потепління, кажуть у Центрі гідрометеорології. Клімат циклічний. Останніми роками, ну, після 60-х років, на цю циклічність наклалась діяльність людини. Індустріальний розвиток, надмірний викид парникових газів в атмосферу. Ну, знову ж таки, будь-який процес має зворотній хід. Тобто, я думаю, там років через 50 ми заговоримо про глобальне похолодання. А на найближчі місяці від синоптиків прогноз простий. Снігу чекати не варто. На термометрі зберігатиметься до 10 градусів тепла. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».